Вітаю, мене звати Крістіна Чорновалова, і сьогодні будемо говорити про роботу громадської організації «Ліга життя». До нашої такої імпровізованої студії сьогодні завітала її голова Олена Антонова. Вітаю вас. Вітаю. Для початку розкажіть про основну місію вашої громадської організації, яка вона була до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, яка вона зараз, як вона змінилася, ось і головне ваше завдання. Нашій громадській організації вже 21 рік у цьому році виповнилось. І ми весь цей час займалися соціальними проєктами для молоді, для дітей, творчими соціальними проєктами, спортивними соціальними проєктами, екологічними, таке інше. І дуже активно розвивали творчу молодь і здорову націю, скажімо так, патріотично, на наш погляд, як повинен бути патріотизм, перш за все. Тобто це не шароварщина, а це молода людина, яка хоче залишитися в своїй країні, працювати тут, розвиватися тут, створювати тут родину, виховувати дітей і щось створити таке, що залишиться після неї. І от таке суспільство ми виховували навколо себе. І наші молоді люди, які у нас розвивалися, вони, дуже великий відсоток цих молодих людей, вони залишалися у творчих професіях, вони залишалися на телебаченні, вони розвивали себе далі і зробили це своєю професією. Тобто це профорієнтація для молодих людей така була. Це була і Ліга сміха, і імпровізація, і інтелектуальні ігри, і спортивні заходи не зовсім стандартні, такі колаборація з творчістю і таке інше. І це все розвивало, дуже класно розвивало молоді і спілкування між молоддю з реінтегрованих, так звано, з окупованих територій, так молодь є з різних частин країни, вони об'єднувались, вони дуже товаришували між собою, вони працювали надалі між собою, і воно так розвивалося. Під час війни, спочатку ми офігели, як і всі, ми були майже у центрі подій, ми мешкали на Оболоні в Києві, і все це наблюдали, допомогли людям там, створили там велике бомбосховище, а потім включилася волонтерська діяльність. Ми не знали, як і всі, ми не знали, що робити. І почали робити те, що можемо робити краще, ніж інше. Ми можемо займатися логістикою і організовувати людей. І ми це почали робити на прикладі Києва, на прикладі гуманітарної допомоги і заходу, на прикладі там логістики заходу. Да. А наші хлопці, вони там з громадської організації, вони дуже медійні особи. Їм було легше, ніж іншим, збирати великі суми грошей, тому що вони, їм люди довіряють. Ми одразу ж виставляли всі звіти, куди це все йде, таке інше. І потім я зрозуміла, що в якийсь момент, що люди – це люди, картки – це картки, але потрібна якась структура, яка там юридично підтвердить їх статус. Я кажу своїм друзям, давайте все це об'єднувати під організацію. Але в нашому розумінні громадська організація – це не юридичний счет, це не назва, це не якісь там звіти. Це люди, перш за все, це люди, які об'єднуються заради якоїсь однієї мети. І наша мета була допомогти людям, які постраждали, і допомогти нашим військовим виконувати ті функції в більш комфортних умовах, скажімо так. І все, ми включилися з другого дня війни, ми включилися і почали всю цю діяльність. І наразі наші хлопці дали більш 30 концертів благодійних. Ми зробили разом з нашими друзями з Ужгорода благодійний великий футбол. Ми організували там багато дитячих спортивних заходів, і це все направлено перш за все на збір донатів для того, щоб витратити їх на потреби ЗСУ. Якщо говорити про проекти, я розумію, що за 7 місяців було їх дуже багато, але можливо є якісь
глобальніше, бо найважливіше? Можливо, особисто для вас він став ось таким, знаєте, ну, най-най-най. Ви знаєте, перша діяльність, якою ми займалися, це гуманітарна допомога у чистому вигляді. Тобто це евакуація людей з окупованих територій, організація і координування зелених коридорів разом з військовою адміністрацією Червоним Хрестом. Це відвезення гуманітарної допомоги, у тому числі в окуповані території, коли там ще орки стояли. І оця діяльність, вона була ну зовсім для нас незнайома. От зовсім. І це було дуже відповідально, місцями страшно і дуже емоційно. А потім ми почали займатися тим, чим займалися завжди, але не за гроші, так скажемо, так, а за ідею і за те, щоб зібрати як можна більше коштів для допомоги ЗСУ. Це організація настрою для людей. Тобто ми вам даємо емоції, ми вам даємо можливість трошечки відпочити, розслабитися, посміятися, у тому числі з самих себе та з ситуації, да, щоб зняти цю напругу, а люди за це готові допомагати. Це обмін такий він-він, емоція на емоцію. Ми вам емоцію, ви нам допомагаєте допомагати. От так от. Ось ви так багато говорите про емоції, коли люди кажуть «дякую», або «дякую, ви мене надихнули», або «дякую за мотивацію». Ви що відчуваєте? Ви знаєте, у мене самий емоційний момент за все це був, як не странно, на самому початку, коли ми координували евакуацію людей по зелених коридорах з Київської області. І я не розуміла зовсім, що я роблю, але у мене були сотні дзвінків кожної хвилини від родичів, від постраждалих, які були там в окупації. І ми їх координували по точках. Куди можна піти, куди не можна йти, куди можна виїхати, де, ну, це дуже важко. Вони розповідали, кожен розповідав свою історію. Це, ну, я зовсім згоріла за ці два тижні, але ну, я не розуміла зовсім, що я роблю. І навіть навіщо, я просто як автомат, знаєте, як робот так от робила. І в якийсь момент там мені почали повертатися смски. Дякую, ми виїхали. Ну я це розцінювала як, ну окей, значить так, тут можна не дзвонити, люди виїхали, клас, все супер. А потім мені зателефонувала жінка і говорить, я вам дуже дякую, завдяки вам ми вивезли 10 дітей, яких тримали у заручниках в підвалі. І я, ну, ви не розумієте, що зі мною було. Я отак от лягла на стіл і ридала весь вечір. І мене всі там заспокоювали, говорили, ну от бачиш, ти це добре. Да, ти не зря це все робила. Це була навіть, мабуть, що саме емоційна така штука. І я коли виграю, я це кожен раз пригадую. І військовий. Військовий – це мій особистий наркотик, тому що ну, коли ти бачиш військових, коли ти бачиш, як вони вдячні, коли ти розумієш, що вони тебе розповідають, а вони такі, вони дуже щирі, да. Вони живуть одним днем, одною хвилиною, і вони і дякують так, як не дякує більше ніхто. Тому що знають, що завтра вони можуть вже й не подякувати. І це, з одного боку, найкласніша мотивація, а з іншого боку, дуже велика відповідальність. Тому, коли, там, наприклад, ми там, завтра повинні відправляти вже машину, і я дізнаюся сьогодні, що цей хлопець загиб, а я його ну, виховувала там, в Лізі Сміху студентською 4 роки, то це таке, знаєте, ну, це дуже важко, дуже. І у мене одна думка виникає там, не встигла. Ви говорите про вигорання, і знаєте, вигорання – це не тільки у вас, не тільки там. Вигорання йде по всій країні, люди, вони
починають звикати, напевно, до цього стану, можливо, навіть перестають так багато донатити в такій кількості, в таких сумах. А що робити з цим? І я, напевно, я впевнена, що і ви знаєте ось цю схему донатів, та коли вони там підвищуються, коли вони падають до нуля зовсім. А як цю ситуацію коригувати, як людей мотивувати, щоб вони все ж таки донатили, не забували і підтримували? Ви знаєте, емоції. Повертаємось до емоцій. Людина, коли отримує емоцію, вона готова тут і зараз допомагати. Потім вона повертається додому, і там інші емоції. Там дитина, дружина, немає роботи, або має роботу, але не ті вже заробітки. І це все зрозуміло, це все ок. Це нормально. Тому донати, коли тобі просто говорять там за донать, не працюють. А коли ти бачиш, кому конкретно ти це робиш, це працює. Коли ми виставляємо, кожен раз виставляємо, отут ми отримали, отут ми витратили, от на це. І це дуже, дуже швидко. Коли ми робимо звіти там протягом 2 тижнів, одразу, коли там завершується наш там благодійний захід, і ми протягом 2 тижнів робимо звіт, що ми вже купили, вже зробили, вже віддали. Хлопці нам присилають подяки з фронту, і ми це виставляємо. Це не реклама, як це розуміють багато людей. Це не піар особистий, це звіти. Звіти для того, щоб нам довіряли. І це допомагає. Коли приходять люди на захід, і ми показуємо відео безпосередньо від бійців, які розповідають, для чого це. Тому що зараз кажи телевізор або машина, всі кажуть, скільки можна, навіщо стільки. А потім ти їм показуєш відео, що з цими машинами відбувається. І все, у людей оп, і якась там think about. І починається процес донатів. Так, важко, так вже не так донатять, так довіра впала, так дуже втомилася від війни. Але от зараз ми в Одесі, сьогодні там було дуже гаряче і дуже гучно. І всі так, ми пам'ятаємо, і таке таке відчуття, таке противне отут, знаєте, отут. Як в березні, як в березні місяці в Києві. І таке, треба. Херачим далі. Щодо майбутніх проєктів, що запланували, що можете нам відкрити якусь завісу та розповісти, бо ми розуміємо, що проєктів багато, і я впевнена, що розповісти є про що. Так, є про що. Значить, перше, що у нас буде, це буде великий благодійний футбол. За участю зірок легенд футболу, легенд шоу-бізнесу, легенд спорту. Вже це робимо, тому ми зараз з вами спілкуємось, тому дивіться на спортканалі і допомагайте. Далі у нас запускається тур імпровізаційний і гумористичний великий у хлопців наших. Далі ми повертаємось до роботи з молоддю за відновленням психологічного стану молоді через імпровізацію, через творчість, через гумор, через все це, для того, щоб молодь більш активно повернулася до нормального життя. Тому що молодь, слава Богу, повертається за кордону, і вони не розуміють, де вони опинилися, що тут відбувається взагалі. І таким чином то у нас, і футбол, він так мене затягнув, зовсім. Не дивилась ніколи футбол, тут прийшлося вивчити всіх і правила, і всіх футболістів, Зараз приходиться дивитися футболу дуже багато. Дякую вам. Я сподіваюся, що всі плани реалізуєте, всі проекти пройдуть просто на відміну. Я дякую, що ви сьогодні завітали до нас та поспілкувалися з нами. І вам дуже дякую. Дякую нашим зіркам і футболу, і спорту, і творчості, і шоу-бізнесу, тому що хлопці, і дівчата, то, що ви робите, це невцінений просто вклад в нашу перемогу. Дуже вам дякую.
Я нагадаю, сьогодні ми спілкувалися з Оленою Антоновою, головою громадської організації «Ліга життя». Мене звати Крістіна Черновалова. До нових ефірів.